Як далеко ти готовий зайти, коли на кону 1 мільйон гривень? Ти можеш довіритися собі або скористатися допомогою, позбутися зайвого. А можливо краще скористатися заміною? Або звернутися за порадою? Легендарне шоу уже має свого ведучого. Я, Станіслав Баклан, чекаю на вас у студії всесвітньо відомого шоу «Хто хоче стати мільйонером». Зіграємо?